stars are all watching you shining brighter than them somehow. Days have all faded and there's no more waiting for this right now. You're here in my, in all my life. This is the best part. I dreamed of this moment. Я дуже щаслива. Я не можу повірити, що це, мій день. Буду іскрений, признаюсь, родить легше, воспитать легше, а вже завести і віддати нелегко. This is the best part. I dreamed of this moment. В присутствії народа Божого, батьків, які є на цьому місці, поєднала свої руки ось ця сім'я, щоби ніхто, ніщо і ніякі обставини ось ці руки не розлучить. Божу вам благословення. Ваше щастя, то є в ваших руках і в ваших можливостей в своєму домі побудувати рай і жити в ньому. You are the best part.